Полудень за київським часом. Говоримо про події, якими почався цей тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Напередодні ввечері бойовики півгодини обстрілювали КПП «Майорськ» на Донеччині. Вогонь вели з великокаліберної стрілецької зброї з боку окупованої Горлівки, повідомили у прикордонній службі. Людей в цей час на пункті пропуску не було, тож постраждалих немає. Загалом напруга на Донбасі дещо спала, повідомляють у штабі АТО. За минулу добу бойовики 22 рази порушували режим шкільного перемир'я, але важкого озброєння не використовували. Більшість обстрілів російських найманців припала на Донецький напрямок, зокрема Авдіївську промзону та околиці Водяного. Репортаж з лінії вогню далі. На прийомі. Підходь, або все вже АТГ виходить. Відійдіть в обольничку сюди, б'ють точно. Русланові 18. Досягнувши повноліття, хлопець одразу підписав контракт і вирушив у зону АТО. Не на свої літа серйозний, він добре знає, наскільки небезпечна тут легковажність. Найстрашніше, каже, обстріл з танка. Бійці не раз бачили цей бойовий всюдихід на трасі за півкілометра від своїх позицій. Він стріляв прямо наводкою, і тоді прилетіло, у нас тоді четверо контузіїв забрали. Як лебеді злітають, такий шум стоїть, ну це він летить просто. У нього на кінці такий з руки десь товщиною ці, і вони просто як крутиться він, вітер просто такий, воно так шум іде йому. І падає зрив. Попри обстріли, піхотинці не думають відступати. Над дорогою ціною дався їм цей рубіж. Роман був у складі штурмової групи, коли наша піхота, відбиваючи атаку ворога, вогнем у відповідь виганяла бойовиків з їхніх окопів. Коли от злазив до бруствера, там, забираючи БК, от напротив мене впав снаряд десь. Ну, я не знаю, що то було, але дуже сильний був взрив і... ну, чудом не зацепило нічого мене. 22-річний медик не набагато старший за Руслана, тоді сам дістав контузію. Коли вбило орла, там ще з ним двох хлопців, тобто я сидів неподалік, 3 метрах від них, і якраз снаряд впав зразу. Тобто перший снаряд, що прилетів, от такий тяжкий, і зразу, вважаю, що 4 було 3 вбитих нас. І один такий поранений з осколками. Після шпиталю одразу назад до своїх, доки тихо відновлюють укріплення. Уже збилися з ліку, скільки разів доводилося відбудовувати позиції. Та, блін, да, залітали 3 місяці до сотих. Ну, слава Богу, все нормально. Балки витримали. Спасибо нашим лісникам, що привезли другого. Взимку було так. День ми строїмо, на вечір виїжджає танк, розвалює всі позиції. Оп'ять ми день ми строїмо, оп'ять він виїжджає, розваляє ці позиції. На передовій наказ не відповідати на провокаційні обстріли. За розвідданими, у противника наказ такий самий. Але над позиціями армійців, як і раніше, гримлять постріли. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Тірєнтів з Донецької області. Новини телеканал Інтер. Бойовики навмисно підпалюють поля, стріляючи освітлювальними ракетами. Про це заявив Євген Марчук, представник України у безпековій підгрупі у переговорному процесі у Мінську. Мовляв, на Донбасі зараз спека і дуже багато сухостою, а противник цим користується. Свої освітлювальні ракети бойовики запускають не в повітря, а прицільно по полях і населених пунктах. Через це виникають масштабні пожежі. На Донеччині виявили черговий схрон з вибухівкою і боєприпасами. У селищі Гранітне, у напівзруйнованій лікарні, СБУ знайшла ящики з 20 кілограмами тротилу. Там було ще 7 тисяч набоїв і майже півсотні гранат. Сховок був засипаний будівельним сміттям. В СБУ з'ясували, що вибухівкою бойовики планували замінувати дороги, якими пересуваються українські військові. Петро Порошенко сьогодні їде на Донеччину. Про це повідомили в обласній військово-цивільній адміністрації. Щоправда, без подробиць. Поки що програма поїздки невідома. На сайті президента інформації про візит також немає. Росія може змиритися з санкціями і заморозити конфлікт на Донбасі. Таку думку висловив спецпредставник США Курт Волкер в інтерв'ю Financial Times. Він наголосив, що наразі конфлікт на Донбасі лише загострюється і позитивної динаміки немає. Втім, якщо Росія не зробить кроків для врегулювання ситуації, стосунки між Вашингтоном і Москвою погіршаться і кульгатимуть, допоки на Донбасі не буде миру.
Псевдожурналістка намагалася потрапити на військові позиції поблизу Авдіївки. Дівчина представила спецкореспондентом 112-го каналу Анастасію Сухою. Але в цей час сама Анастасія вже працювала на передовій. Тож самозванку не пропустили, і вона поспіхом виїхала з міста. Хто це був, тепер з'ясовують спецслужби. А в штабі АТО кажуть, маскування під журналістів – поширена практика. Але більшість військових кореспондентів бійці добре знають в обличчя. Я не думаю, що цей випадок може якимось чином нашкодити моїй репутації, тому що ну я то маю офіційну акредитацію. Отже, треба зробити якісь такі висновки, щоб ну якимось чином чи посилити контроль на передовій, чи якимось там чином в подальшому унеможливити появу ось таких от незрозумілих людей ну в зоні проведення антитерористичної операції. Слідство відпрацьовує кілька версій вибуху на вулиці Грушевського, який стався у День Незалежності. Перша – замах на вбивство, інша – хуліганство, повідомили в ГПУ. Слідчі вивчають відео з камер спостереження і шукають свідків події. 24 серпня в урядовому кварталі невідомі жбурнули у людей вибухівку. Постраждали три людини. Як з'ясувалося, це колишній боєць АТО Валерій Чібнєєв і його рідні. Торік військовий отримав від президента звання Герой України. Двоє людей поранені внаслідок нічної стрілянини у центрі Києва. Як стверджують очевидці, усе почалося з бійки між чотирма чоловіками. Та згодом один із учасників конфлікту дістав пістолет і 5 разів вистрілив. Одна з куль влучила у спину супротивника, іншою стрілець поцілив у коліно своєму другові. За попередньою інформацією, стріляв він із травматичної зброї. Ну, а напередодні постріли лунали у столичному сквері Гончара. Там чоловік відкрив вогонь із револьвера «Флобер». Ніхто не постраждав. Вже за кілька хвилин стрільця затримала поліція. Очевидці кажуть, найімовірніше, він був на підпитку. Поліцейські з'ясовують обставини аварії на мосту Патона, що сталося у столиці напередодні. Винуватцем ДТП став водій москвича з арсеналом зброї в машині. Легковик на швидкості вилетів на зустрічну смугу і протаранив вантажівку. Від удару водія москвича затисло у салоні. Його діставали рятувальники, після чого доправили в реанімацію. А в багажнику москвича знайшли зброю, боєприпаси і гранати. Спершу поліцейські заявили, що арсенал навчальний, але потім повідомили, що остаточні висновки зроблять після експертизи. В регіонах знову бракує медпрепаратів. Цього разу в дефіциті вакцина БЦЖ. Приміром, у перитональному центрі Івано-Франківська її немає вже понад 2 місяці. В Україні через високу епідемічну ситуацію з туберкульозом вакцинувати мають усіх немовлят. Що ж робити батькам, чиї діти залишилися без щеплення і коли чекати вакцин, з'ясовували наші кореспонденти. На днях Алла Лаврів родила 3-го ребенка, дочь Илону. 2 своим старшим сыновьям женщина делала прививки от туберкулеза сразу в роддоме. Говорит, планировала вакцинировать и дочь, но, как выяснилось, сейчас в областном перинатальном центре сделать это не могут. Я знаю, что при выписке из роддома завжди детей вакцинуют, бо нас так вакцинували 2. Зараз тут вакцины немає. Врачи центра рассказывают, десятки роженец ежедневно просят сделать прививки младенцам. Но, к сожалению, они вынуждены всем отказывать. Вакцинировать попросту нечем. Прошлогодние запасы в больнице закончились еще 2 месяца назад, а новые не поступили. После 2-й доби новонароджена дитина должна быть привита от протитуберкульозною вакциною. Зараз це дуже актуально, тому що в країні дуже поширене захворювання туберкульоз. І тому кожна мама готова провести це БЦЖування. Однак на даний момент її немає в нас в наявності. Обеспокоєних родителей врачі перинатального центру успокаивают. Прививки можна зробити в дитячій поліклініці. Но, як виявилось, і там вакцини БЦЖ уже давно нет. Вакцини БЦЖ зараз на даний час у нас в поліклініці немає. Минулого року, у вересні місяці, ми отримали за рік 8,5 тисяч доз вакцини БЦЖ. Ну, ми охопили приблизно 2390 дітей. В городском управлении здравоохранения о дефиците вакцин БЦЖ знают. Говорят, с этим вопросом они уже обратились в Минздрав. У нас на сьогоднішній день дійсно склалася та ситуація, що вакцини бракує. Міністерство охорони здоров'я обіцяє про те, що, можливо, уже в вересні, на початку жовтня, будуть нові поставки вакцин, в тому числі і вакцини БЦЖ. Я думаю, що вже от ближче до початку осені ми будемо знати чітко, коли і яку вакцину ми отримаємо.
Как выяснилось, не хватает сейчас в Ивано-Франковске не только вакцин БЦЖ, но и еще многих препаратов. По словам медиков, нет вакцин от полиомиелита. Кроме того, до конца года в области, как и во всей стране, не будет вакцины от дифтерии, столбняка и коклюша, которые дети до года должны получать дважды. Когда же в регионах появятся необходимые препараты? Мы обратились с запросом в Министерство здравоохранения. Ждем ответа. Полина Спасенко, Жанна Дучак, Зиновий Автонас, телеканал Интер, Ивано-Франковская область. Надзвичайна ситуація у Запоріжжі. На Дніпрі вантажне щебним судно «Профіт» сіло на мілину і мало не перекинулося. Інцидент стався напередодні ввечері біля мосту, який з'єднує острів Хортиця з містом. Екіпажу вдалося стабілізувати суховантаж. Офіційних коментарів щодо ситуації ще немає. Проте відео і фото містяни вже викладають у мережі. Пишуть, що один з бортів пробитий. А неподалік Босфорської протоки навпіл розколовся турецький суховантаж, який возив сировину до окупованого Криму. Сталося це, коли судно поверталося з Ростова-на-Дону до Туреччини. Раніше суховантаж ще радянського виробництва належав Укрічфлоту. 2011-го його придбав турецький власник. Нагадаю, місяць тому за 50 кілометрів від Форосу потонув іще один порушник санкційного режиму – румунський суховантаж «Анда». Три російські літаки виявили збройні сили Латвії поблизу свого морського кордону. Це були військово-транспортні судна Ан-12, повідомила прес-служба Національних збройних сил країни. Там наголосили, що пильно стежать за своїми кордонами і готові до будь-яких провокацій під час російсько-білоруських військових навчань, які стартують вже у вересні. Впродовж 2016 року військові літаки і кораблі Росії наближалися до кордонів Латвії понад 200 разів. У Німеччині припускають, що російські хакери можуть втрутитися у вибори до Бундестагу. Про це заявив голова Федерального відомства з охорони Конституції Ганс-Георг Масен в інтерв'ю виданню «Вельтаймзонтак». На його думку, Росія може розпочати кампанію з дезінформації, використовуючи викрадені раніше конфіденційні дані. Один із таких кібернападів на сервери Бундестагу стався навесні 2015 року. Вибори до німецького парламенту заплановані на 24 вересня. Головні кандидати на посаду – канцлера Ангела Меркель і лідер соціал-демократичної партії Мартін Шульц. В Альпах на території Австрії загинули 5 німецьких альпіністів, один у тяжкому стані. Коли група піднімалася на гору на висоті понад 3 кілометри, обірвалася мотузка. Інша трагедія сталася в італійських Альпах. Двоє місцевих скелелазів провалилися у тріщину льодовика. Один помер від отриманих травм. Щонайменше 133 людини потрапили до лікарні у Великій Британії через отруйний туман. Жителі Бірлінгепа у Східному Сасексі почали скаржитися на задуху, подразнення очей і горла після того, як узбережжя вкрила дивна хмара з моря. Що це було, досі невідомо. Місцеві кажуть, відчували запах хлору у повітрі. Поліція закликає людей не гуляти узбережжям і зачинити вікна та двері. Місто Г'юстон у штаті Техас накрила масштабна повінь, яку викликав ураган Гарві. Близько 2000 людей евакуювали, 70 тисяч лишилися без електрики. У місті запровадили надзвичайний стан, рух транспорту на вулицях паралізований. До рятувальної операції залучили 40 човнів. Міська влада просить людей не виходити з дому. За прогнозами метеорологів, ураган Гарві вируватиме у Техасі іще кілька днів. Адміністрація Трампа готують нові візові обмеження. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на джерела у Білому домі. Йдеться про скорочення видачі віз за програмами культурного і трудового обміну. Зокрема, програми ОПЕР – робота у сім'ях з паралельним вивченням мови. У такий спосіб Трамп нібито хоче захистити інтереси американських працівників. Скасують ці види віз чи ускладнять процедуру їхнього отримання, поки що невідомо. Нововведення може зачепити щонайменше 100 тисяч людей. Раніше Штати припинили видачу імміграційних віз у Росії. Процедуру відновлять з 1 вересня, втім лише в одній дипостанові – посольстві США у Москві. Мода на безпеку набере уберців у Сполучених Штатах. Там відбувся фешн-показ одягу, в якому можна приховати вогнепальну зброю і швидко дістати її в разі потреби. Де американці ховають пістолети – дивіться далі.
Портмоне, елегантні сумочки, кобури та просто великі кишені – основні атрибути цього незвичного показу. Національна стрілецька асоціація США демонструє на подіумі, як можна непомітно носити зброю. Глядачам пропонують оцінити моделі близько 30 виробників одягу та аксесуарів та обрати три найкращі. Хоч у залі зброя не заборонена, переваги товару моделі демонструють на прикладі яскравих іграшкових пістолетів. Ви можете носити таку кобуру на собі, а головне, вона прихована від цікавих очей. І про те, що у вас є зброя, знаєте лише ви. Попри постійні спроби законодавців обмежити доступ американців до пістолетів, нині офіційні дозволи носити вогнепальну зброю при собі мають близько 16 мільйонів американців. Тож аксесуари та одяг, які дозволяють її приховати, користуються попитом, кажуть організатори показу. Безперечно, ринок аксесуарів для прихованого перевезення зброї справді бурхливо розвивається. Люди усвідомлюють ризики, з якими вони стикаються щодня, і це чудово бути тим, хто може показати, як слід носити вогнепальну зброю. Примітити для себе зручний аксесуар тут можуть і чоловіки, і жінки. Асортимент чималий. Італійські шкіряні портмоне – фантастика. Мені б хотілося, щоб колись я поклала сюди на телефон, а дещо інше. Яка це все ж таки красива річ. Показ зручної вогнепальної моди цьогоріч замінив офіційний з'їзд учасників стрілецької асоціації. Якщо раніше прихильники зброї у ці дні традиційно дискутували, то тепер тут проводитимуть лекції та семінари для громадськості про те, як зупинити кровотечу від поранення вогнепальною зброєю та як правильно користуватися нею, щоб захистити себе. Адже зброя, за словами організаторів показу, робить країну безпечнішою, коли вона є в багатьох. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. У баварському місті Гансгауфен пройшли перегони волів. Влаштовують їх кожні 4 роки. І щоразу подивитися на дійство збираються тисячі глядачів у традиційному баварському вбранні. Цьогоріч за звання найшвидшого вола змагалися 16 учасників. Вийшло краще, ніж я сподівалася. Мій віл все-таки побіг. Не так швидко, як я хотіла, але для мого першого разу це було добре. В принципі, все залежить від того, в якому настрої тварина. Я не дуже переймався тим, щоб перемогти, а все вийшло якнайкраще. Тисячі модниць масово перевдяглися у ляні сукні і вишиванки на Житомирщині. Це неписаний дрес-код на фестивалі Льону, що відбувся вихідними у невеличкому селі Стримигород. Серед гостей була і наш кореспондент Поліна Спасенко. За ковороткою у ляних строях пані Зинаїда пряде льон, як це робили ще століття тому. Оце я напряла, мотається в мотки і краситься, а тоді вже мотається знову на клубі і йде на верстаті, там вже тчеться килимок. Ці майстрині – льонарки у поколінні. Свого часу працювали на Житомирському льонкомбінаті, доки той не закрили. Тепер у них такий собі творчий бенд. Тільки замість концертів дають майстер-класи з льонарства. У кожної, як у музичному гурті, свій інструмент. Пані Ганна виступає стерницею. Вибиваю льон на чисте волокно, яке подається на нитку. Правило, продається нитка, сучиться в цівки і подається на верстат. Історію льону Довгунця від початку до наших днів відтворили на Житомирщині. У селі Стримигород стартував фестиваль льону. Він тут усюди – у стравах, декорі, вбранні гостей і на величезній експозиції старовинних рушників. А тут уже сучасний одяг, дизайн, технології – усе українське, а от тканина імпортна. Виробники кажуть, раді б купувати вітчизняне, та у нас льону зараз майже не виробляють. Тетяна – дизайнер. У неї власний невеличкий бренд ляного одягу. Роботу я в вінтажному стилі і достаю всі такі моделі, які можна буде носити в місті. І на роботу, і на одяг. Сукні з катертини Тетяни вже вподобали канадки і француженки. Шиє дизайнерка в Києві, мріє, що і тканину колись закуповуватиме на батьківщині, а не в Білорусі, як тепер. Ціна була б друга, звісно, тому що імпорт є імпорт. Економісти підрахували, нині світова потреба в льоні складає 600 тисяч тонн на рік. Свого часу Україна виробляла 1/6 цієї кількості. Та тепер лідер галузі – Франція. А в нас довгунець поступився іншим агрокультурам. Бо нікому переробляти, пояснюють фахівці.
У нас в свої часи було 56 заводів льонопереробних. Зараз потужного, сучасного жодного немає. Льон, він є гідною альтернативою соняшнику. Але льон так не виснажує землю, як виснажує соняшник. Повернення льону не тільки економічно привабливо для нашої країни, а це також збереження наших земель. А ще перевага льону у відсутності відходів, кажуть фахівці. З однієї рослини можна виробити олію, ліки, тканину, добрива і будматеріали. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини, телеканал «Інтер». Писанковий рекорд встановили на Буковині. Там розмалювали радіолокаційний купол покинутої військової бази на горі Томнатик. Імпровізоване велетенське яйце прикрасили українськими традиційними орнаментами. Над писанкою майстри працювали кілька днів, витратили 100 тисяч гривень. Щоб подивитися на творіння художників, на гору піднялися сотні туристів. Організатори сподіваються, що це не остання така арт-акція, адже мають іще 4 нерозфарбованих куполи на Томнатику. А в Івано-Франківську відбулося свято винограду і вина. До міста з'їхалися понад півсотні виноградарів з усієї України. У програмі дегустація вин, різноманітні майстер-класи і конкурси. Як усе було, дивіться самі. Подружжя Орести Ліда Дайнеки приїхали зі Львівщини. Із собою привезли вино з малини. Кажуть, воно в них особливе. В нас є різні сорти малини, ми вирішували експериментувати, пробувати, підбирати технологічні карти під ці сорта, які в нас є. Ми з тим продовжуємо бавитися, і виходить досить непогано по відгукам людей. Олександр – учасник фестивалю з Прикарпаття. Вирощує виноград уже понад 10 років. Запевняє, що знає про нього майже все. Чоловік переконаний, хоча Франківщина і не виноградний регіон, тут все одно можна отримувати хороші врожаї. Це от маю грамоти. У нас проводиться щорічний з'їзд. Ну, секрети які? Тут треба вчасно обробляти, бо у нас погода дощова, так що треба пільнувати кожен крок. Свято винограду і вина в Івано-Франківську проходить уже вчетверте. Організатори розповідають, завдяки фестивалю на Прикарпатті поступово відновлюється виноградарство. Ну, звичайно, вже і більше досвіду, і винограду, тому що в нас в основному виноградники молоді, тому з кожним роком урожаю все більше. Так що, я кажу, що вже ростем. Вина дуже хороші, домашні, особливо з винограду, з малини, з чорніки, з терен. Ми от на таких святах завжди стараємося приймати участь і завжди придбати якесь вино світло. Фестиваль щороку стає дедалі популярнішим серед франківців та гостей області. Тут вони можуть і спробувати хорошого вина, і дізнатися секрети виробництва. Ольга Коростельова, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні відзначають православні греко-католики. Згідно з церковним переказом, цього дня апостоли, які проповідували в різних країнах, зібралися в Єрусалимі, щоб попрощатися і поховати Діву Марію. Віряни сьогодні просять допомоги і заступництва Божої Матері. У народі свято називають першою причистою. Люди вірять, якщо цього дня гарна погода, уся осінь буде теплою. Та поки що українців попереджають про грози і сильні вітри по всій Україні. У західних, північних і центральних регіонах можливі грозові дощі з градом. На півночі пориви вітру до 20 метрів за секунду. Тож рятувальники просять людей бути обачними і в негоду не виходити з дому без зайвої потреби. Сильний вітер може валити дерева і обривати електричні дроти. Останнє тренування перед Євробаскетом провела сьогодні національна збірна. Вже завтра 12 підопічних Євгена Мурзіна поїдуть до Ізраїлю на головний турнір Старого світу. Матчі попереднього раунду стартують 31 серпня одразу в 4 країнах. Українські баскетболісти гратимуть з німцями. Далі на них чекають поєдинки з командами Італії, Грузії, Литви та Ізраїлю. 5 найрезультативніших команд отримають путівки на Кубок світу. Италия и Литва, естественно, считаются грандами европейского баскетбола, поэтому нам будет очень несладко и действительно тяжелая группа, и придется биться и доказывать. Все ребята подошли более-менее к оптимальной форме и будем биться всей командой. У ряда игроков есть микротравмы, поэтому состав будет определен сегодня вечером. Мы повезем полностью здоровых
Я имею в виду полностью готовых игроков, которые выйдут и будут. Нам нужна отдача 100, даже 110%. Ну, а наша інформаційна команда вже працює над наступним випуском, тож побачимося о 17:46.